Якими подіями завершується ще один робочий тиждень, дізнаєтесь з інформаційного випуску новин і одразу до найголовнішого. Судді готуються до переїзду. Цьогоріч Савой прийме нових пожильців. Інклюзія в теорії та на практиці. Майстер-клас влаштували у Вінницькому виші. Мрія – бігати. Восьмирічна Маргаритка потребує нашої допомоги. Інклюзія в теорії та на практиці. У Вінницькому інституті Університету Україна вдруге відбувся унікальний тренінг. Фахівці вишу ділились досвідом із педагогами з різних куточків держави. Учасники навчань ознайомились із абеткою української жестової мови та навчились ефективній взаємодії з людьми з інвалідністю. Слухачами тренінгу були і мої колеги. Інклюзивна освіта по-вінницьки. Досвід переймають інші регіони. Єдиний в області інклюзивний виш вдруге організовує практичний тренінг. Місцеві фахівці розкривають секрети вдалої взаємодії та комунікації з людьми з інвалідністю та розповідають про базові технології роботи в умовах інклюзивного освітнього простору. Вінницький інститут університету України є єдиним інклюзивним вищим навчальним закладом у регіоні. Тому кому, як не нам, ділитися своїм досвідом, який ми маємо понад 20 років надання інклюзивної освіти, надання вищої освіти людям з інвалідністю, підготовки фахівців, які далі після завершення нашого інституту працюють із особами з інвалідністю. Тому сьогодні вже традиційно, вже власне вдруге, за підтримки фонду Фрідріха Еберта, ми зібрали усіх зацікавлених осіб, які працюють в сфері інклюзивного навчання. У програмі навчань три тренінги різного спрямування, проте об'єднані спільною інклюзивною тематикою. Розпочали із ознайомлення з абеткою української жестової мови та вивчили базові вирази. А, Е, С, В, Є, Х. І, яка далі? Далі фахівці вузу поділилися власними знаннями та навичками щодо побудови інклюзивного навчального простору в освітньому середовищі і розповіли про особливості викладання для людей з інвалідністю. Реалізовуємо великий проект з інклюзивної освіти. Ми розповідаємо школам, розповідаємо всім зацікавленим особам, як працювати з людьми з інвалідністю, як будувати навчальне заняття, як працювати з батьками такої дитини, як навчити її засвоїти ту основну програму, яка визначена міністерством. І ми підготували матеріал, підготували цікаві презентації, практичні завдання. На тренінг з інклюзії до Вінницького інституту університету Україна з'їхались представники шкіл та вишів з різних куточків держави. Загалом близько 150 осіб, аби не лише здобути чимало корисних знань, а й навчитись застосовувати їх на практиці. Інклюзивна освіта, та яка зараз усіх на слуху, та яка, скажімо, вимагає детального вивчення, ознайомлення, вона стала стимулом того, що ми приїхали в цей заклад, почерпнути досвід наших колег, отримати якісь, можливо, нові знання, розширити своє коло знайомств з людьми, які працюють в цій галузі, з тими, які дотичні до цієї проблеми. І поділитися тими знаннями, які маємо ми. Надіюсь, це буде взаємно і це буде корисно. Ми вважаємо, що ваш університет України, він в цьому плані унікальний. Ми бачили, скільки наукових видань у вас вийшло, монографій, скільки видається статей. Звісно, нам це цікаво. Загалом інклюзивний тренінг тривав близько 8 годин. Крім навчального процесу, для гостей влаштували екскурсію інститутом та презентували книжкову виставку. Авторами більшості видань є співробітники Вінницького інституту університету Україна. Софія Бедерева, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.
Для боротьби з важким недугом допомоги потребує 8-річна Маргаритка з Козятина. Коли дівчинці було трохи більше року, лікарі поставили діагноз – дитячий церебральний параліч. Найбільша мрія Маргарити та усієї її родини – щоб дівчинка змогла ходити. На шляху до мети вона проходить численні курси реабілітації, нещодавно перенесла операцію. Медики запевняють, прогрес є, проте необхідні ще кілька хірургічних втручань – коштують медпроцедури десятки тисяч гривень. Таких грошей родина Маргарити не має, тому і просять про допомогу. Маленька Маргаритка із Козятина найбільше у житті мріє бігати і гратися разом зі своєю сестричкою. Проте такі звичні для більшості дітей речі їй даються із важкістю. Усе своє життя дитина бореться з діагнозом ДЦП. Для цього кілька разів на рік проходить реабілітацію, а нещодавно навіть перенесла операцію. Тепер більша половина тіла дівчинки закована у гіпс. Прооперували нас в інституті імені Ситенка, місто Харків. Зробили нам операцію на тазобідряному суставі з правої сторони, зробили надсечки в паху, зробили надсечки на голені і оділи гіпс. Приблизно десь 85 тисяч гривень ми витратили на першу операцію. Будуть оперувати другу сторону, ліву сторону тазобідряного суставу. У свої 8 років Маргарита гарно розмовляє, полюбляє вчити вірші, співати і власноруч робити подарунки для друзів. Дівчинка вивчила абетку, навчилась читати і писати. Також вміє рахувати і знає дію додавання. Всьому її навчили на індивідуальних уроках. Проте компанійська і дружня Маргарита прагне навчатися у школі разом із однолітками. Одужати, щоб ходити з дітьми в школу. Мені подобається українська мова, бо ми по ній пишемо букви. Вчителі називають дівчинку здібною та старанною. Маргаритка опановує шкільну програму на рівні з іншими першачками. Те, що дітки опанували в першому класі, вона також опанувала це все на індивідуальному навчанні. Їй дуже хочеться з дітками бавитися, тому що вона одна вдома, їй, звичайно, іноді буває сумно, тоді ми їй дозволяємо, щоб вона прийшла до класу. Вона дуже любить дітей і вони її також дуже полюбляють. Найближчі півтора роки у житті Маргарити будуть нелегкими, адже попереду у дівчинки ще кілька хірургічних втручань. А між операціями дитині необхідно проходити курси реабілітації. Дитячий невролог Вінницької лікарні імені Ющенка, яка знає Маргаритку ще з маличку, каже, дівчинка має усі шанси на одужання. Дитина починає відновлюватися. Ми йдемо до того, щоб дитина в соціум прийшла здоровою, щоб дитина адаптована була, щоб вона могла сказати: так, я можу зробити перші кроки сама, без мами, без папи, без чужої людини. На це все направлена наша терапія, терапія санаторно-курортного лікування, реабілітаційних центрів. Проте необхідної суми коштів на лікування родина Маргаритки не має, тому просить небайдужих допомогти одужати. Звісно, нам потрібна друга операція і так же само перевезення дитини в місто Харків бусом. Це теж немаленькі кошти транспортувати таку дитину і реабілітації, і наступні операції. Десь приблизно потрібно нам біля 100 тисяч гривень. Ми тільки віримо, що ми встанемо на ножки, будемо ходити. Будемо ходити в школу, да, Маргаритка? Угу. Будемо навчатися, ну, саме головне, щоб могла себе вона обходити, бути самостійною. Усі необхідні для перерахування допомоги реквізити ви бачите на екрані. Софія Бедерева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. У Вінниці стартувала школа політичного успіху. Навчальна програма включатиме лекції, дискусії та тренінги з народними депутатами України, відомими політтехнологами, журналістами, представниками державної влади, органами місцевого самоврядування. А також практичні заняття з ведення виборчої кампанії та моделювання роботи парламенту. Набір у школу проводитимуть двічі на рік. За словами лекторів школи, сучасна молодь має бути максимально озброєна знаннями і досвідом, щоб мати можливість
можливість самостійно аналізувати політичні реалії та раціонально формувати власні позиції та погляди. Проєкт школи політичного успіху, він у нас діє в багатьох містах нашої країни. Розпочали ми цей навчальний експеримент, якщо так можна сказати, власне кажучи, із столиці. І зараз ця школа є досить популярною. У нас на одне місце набір іде десь конкуренція 4-5 претендентів на одне місце в школі. Школа політичного успіху – це проєкт, який покликаний на політичну грамотність молоді. То що мається на увазі? Тобто це чіткі орієнтири того, якими якостями має обладати політик. Це з чого взагалі складається політика. Це цілий спектр обширних питань і різноманітних лекцій, в рамках яких люди отримують дуже важливу інформацію. Нове життя для Савою журналістам продемонстрували, що зроблено в приміщенні колишнього готелю. Наразі будівля перебуває на фінальній стадії відновлювальних робіт. На всю реконструкцію з державного бюджету виділено близько 80 мільйонів гривень. Переїхати в оновлене приміщення служителі Феміди планують вже цієї осені. Про хід робіт в будівлі та подальші плани на неї – далі у сюжеті. У будівлю колишнього готелю «Савой» має переїхати Вінницький апеляційний адміністративний суд, який є замовником реставрації приміщення. Кошти на ремонт виділено з державного бюджету. Нагадую, ремонтні роботи розпочались із 2012 року. Однак представники суду кажуть, фінансування відбувалось, але коштів було недостатньо для масштабних робіт. І додають, належне фінансування триває останні 2 роки. У 2017 році на ремонтно-реставраційні роботи було використано близько 18 мільйонів. В законі про державний бюджет на 2018 рік передбачені видатки, капітальні видатки на утримання Вінницького апеляційного адміністративного суду в розмірі близько 48 мільйонів. Що ж мається на увазі капітальні видатки? Капітальні видатки – це видатки на ремонтно-реставраційні роботи, які ми плануємо в цьому ж році завершити приміщення цього суду. І видатки пов'язані з придбанням меблів, устаткування, матеріалів, вартість яких становить більше 6,5 тисяч за одиницю. За 6 років будівельники замінили конструкцію балконів, укріпили вікна та стіни стяжками і повністю замінили міжповерхові балки з дерев'яних на металеві. Пізніше у колишньому готелі нарешті відновили мансардний 6-й поверх. В приміщенні продовжуються роботи. Наразі зроблені система комунікації, електро- та газопостачання, системи кондиціонування та автономні опалювальні пункти. Представники суду пояснюють, мовляв, коли гроші з'явились, тоді й почали відновлювати. Ці роботи, як ви бачите, буквально за 2 роки проведені майже на 90%. Генеральний підрядник і субпідрядники обіцяють, що внутрішні роботи завершаться до середини червня. Тобто сподіваємося, що після того, коли все буде добре всередині, почнеться перехід до масштабного відновлення автентичності саме зовнішнього вигляду будівлі. А ще на 1-му поверсі обіцяють влаштувати музей. І вхід до нього буде вільний. В цьому приміщенні ми так само плануємо здійснити музей з усіма тими експонатами, щоб можна було показувати громадськості, як воно було історично, що ми намагалися здійснити співпрацю з істориками по відновленню історичних документів стосовно того, яке це приміщення було заплановано. До слова, на реставрацію та ремонт будівлі загалом виділено 80 мільйонів гривень. Саме приміщення колишнього готелю «Савой» ВААЗ отримав в оренду на 25 років. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. Це вся інформація, про яку ми хотіли вам розповісти сьогодні. Бажаємо вдалих вихідних і лише позитивних подій. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Зустрінемось в програмі «Підсумки тижня» і разом пригадаємо про найважливіші події з життя Вінниччини. До зустрічі на рідному каналі.